Із самого ранку на березі Дубівського озера сотні хмельничан. Серед охочих зануритись у крижану купіль і новачки, і ті, хто пірнають в ополонку щороку. Усі без винятку запевняють, крижаної води не бояться, вірять в її чудодійну та цілющу силу. Перший раз, да, наважився. Не знаю, попробуємо зараз. Вже п'ятий рік. П'ятий рік вже. Кожен рік купаємося. І цього року не виняток. А чому купаєтесь? До релігійні переконання чи от якось себе випробувати? І релігійні, і, напевно, і себе випробувати. Два в одному. Це треба спробувати для того, щоб оцінити ці відчуття. Та морально готова. Зараз побачимо, що щось з цього вийде. В принципі, не страшно. Люди ж ще ні один туди не пішов. Всі ніби виниряють. Я щороку, як не купаюсь, то хворію. Як скупаюся, то на цілий рік. Не знаю, що таке шмарклі. Загартувати організм, зцілитись від недуг, випробувати себе та свою віру. Причини зануритись у хрещенську купіль у кожного свої. У черзі до крижаної ополонки наша колега, журналістка Надія Білова, пірнатиме вперше в житті. Каже, робить це насамперед заради віри, на користь душі й тілу. Купаюсь вперше, але сьогодні відчула таку необхідність, що нарешті вже це пора зробити. Прийшла сюди за очищенням, за здоровим тілом, прийшла сюди за укріпленням віри в Бога, в себе і в краще майбутнє. Це перехоплює дух, стає гаряче, але зараз в мене стільки тепла, стільки енергії, що я не знаю, коли ще в мене таке було. Радість і захват. Усі ті, хто наважились та з головою пірнули в крижану воду, запевняють, враження надзвичайні. Радять спробувати усім. Супер, супер. Всім, всім бажаю. Отако купатися хорошо. Я вже четвертий рік. Підряд, дуже хорошо. Звісно, не страшно. Це ж традиція дуже велика, дуже давня. Аби традиційне купання пройшло вдало та без пригод, пірнають хмельничани під пильним наглядом рятувальників та лікарів. Зауважень та надзвичайних подій немає. На місці чергує 5 чоловік. 4 роки вже купаюся. І не було ще такого випадку, що після купання захворів. Аби купання справді додало здоров'я, рятувальники радять не грітись спиртним. Кажуть, краще випити чашку гарячого чаю. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску.